Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз говоримо про пожежну безпеку під час святкування Великодня. У нас сьогодні рятувальники, які дадуть свої поради. Я вас вітаю. У наших гостях Ольга Петренко, провідна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління ДСНС. Пані Ольга, вам слово. Доброго дня. Пожежа може статися будь-де і будь-з ким. Вона не обирає ні за релігією, ні за поглядами, ні за професією. Неважливо, це будній день, святковий день чи просто вихідний. Так як наближається свято Великодня, підвищується можливість виникнення пожежі. Оскільки ми не можемо уявити жодну церкву, жодну сім'ю, в якій не буде запалена Великодня свічка. Великодня свічка в собі таїть небезпеку тим, що це відкритий вогонь, який може призвести до пожежі. На сьогоднішній день в місті Дніпро вже виникло понад 850 пожеж. На жаль, вже були випадки, навіть коли пожежа ставалася у релігійних закладах під час святкувань. Так, минулому році на водохреще 19 січня в селі Новоолександрівка Дніпровського району виникла пожежа близько першої години дня. Горіли дах, перекриття на площі 800 квадратних метрів. Пожежу приборкували близько 3 годин. Тому на свята рятувальники проводять всю можливу роботу для того, аби мінімізувати можливість пожеж. Скажіть, будь ласка, чому, власне, важливо знати правила пожежної так безпеки? Важливо і дорослим, і малим. Тому що надзвичайно красиві обряди з свічками підвищують небезпеку, оскільки це відкритий вогонь. Люди ставлять його у великодні кошики, просто тримають в руках. До того ж, в будь-якій церкві завжди дуже велика кількість людей під час богослужінь та освячування. А це ще один фактор, такий як натовп. Скажіть, будь ласка, які заходи рятувальники проводять в цей період передсвятковий, аби хоч якось мінімізувати виникнення пожеж? З свого боку, інспекторський склад напередодні будь-якого свята Великдень не є винятком, проводять інструктажі з настоятелями храмів. Вони звертають увагу на електричні прилади опалення, на евакуаційні шляхи, щоб вони були не захаращені, щоб їх можна було відкрити, на наявність вогнегасників, наявність протипожежних знаків на стінах, до килимів, на наявність піска, води, які мають знаходитися в церкві. Також рятувальники проводять бесіди, рейдові заходи із парафіянами, городянами міста, розповідаючи, як потрібно діяти у разі пожежі, що потрібно зробити, аби зменшити фактори виникнення пожежі. Розміщують інформацію на сайтах районних рад або в соціальних мережах, на сторінках районних рад, а також на своїй сторінці головного управління Дніпровського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області. Наскільки важливо, аби саме настоятель, так, ну, фактично керівники храмів розуміли, як діяти у разі ситуації надзвичайної? Так от, бо зараз це може бути не просто там пожежа, а й можуть бути, наприклад, якісь там, ну, вибухи. У нас зараз триває війна. Наскільки важливо, аби вони знали, як координувати натовп фактично в церкві? Надзвичайно важлива обізнаність священників, тому що будь-яка надзвичайна ситуація поширюється з великою швидкістю і часу на роздуми немає. Необхідно негайно діяти. Перш за все, необхідно евакуювати все населення, всі городян, парафіян, які знаходяться в церкві на свіже повітря, та викликати службу порятунку за номером виклику 101. За можливості скористатися первинними засобами гасіння, вогнегасник, пісок, вода, кашпо. Давайте ще дамо такі загальні правила, так, про Великдень, зокрема, там, коли ми випікаємо Пасхи, готуємося. Так, насправді, підготовка до Великодня завжди розпочинається з випікання великоднього хлібу, пасок. Потрібно вкрай
Важливо віднестися до правил пожежної безпеки у побуті, звернути увагу на справність електрообладнання печей, ні в якому разі не залишати увімкненими газові плити, електричні плити, печі без нагляду. Категорично заборонено не просушувати будь-яку вологу тканину, хоч це і пришвидшує, але це занадто небезпечно. Прийшовши в церкву, необхідно тримати безпечну відстань від інших прихожан. Тримаючи свічку в руці, підкладіть під неї якусь тканину або папірець, задля того, щоб віск, який може скотитися вам на руку, не стурбував вас, ви не зробили різкого руху рукою, не підпаливши цим самим собі або оточуючим одяг. Для власників довгого волосся рекомендовано його зібрати, задля того, щоб воно не загорілося від свічки. Жінкам, які полюбляють красиві хустки з китицями, варто також їх зав'язувати назад, щоб унеможливлювати загорання. Прикрашаючи великодній кошик, ми не радимо використовувати легкозаймисті горючі предмети. Коли ви ставите свічку до кошика, краще обирати, зараз дуже великий вибір, так званих лампад. Тобто це свічка у скляній тарі, це може бути у вигляді вазочки, просто стаканчика. Вони є більш безпечними, оскільки вогонь не поширюється за межі даної лампадки. Дуже важливо не підпускати маленьких дітей до свічок. Навіть якщо це малесенький вогник священної свічки, він все рівно може призвести до лиха. Скажіть, будь ласка, як от діти та вогонь? Адже до церкви також беруть з собою дітей, і навіть деяким діткам дають, аби самі вони так запалили ці свічки, які в кошику стоять. Як от їм правильно пояснити? Нагадати. Якщо дитина вже досить свідома, під вашим наглядом, ви можете дозволити їй запалити свічку, але ні в якому разі з запаленою свічкою не залишати дитину наодинці. Також і так православні люди вірять, що оцю свічку її не треба гасити, вона має протриматися. Чим довше, тим краще довести її додому, аби вона там стояла. От з точки зору пожежної безпеки, як довго можна її тримати? Запалена. Якщо все ж ви донесли свою свічку незагашеною додому і бажаєте, щоб вона повністю згоріла у вашій оселі, необхідно забезпечити безпечні умови для цієї свічки. Якби це дивно не звучало, проте потрібно її поставити на безпечну відстань від будь-яких горючих предметів. Знову ж таки, краще використовувати якісь скляні підставки, підсвічники, щоб унеможливити перекидання вогню на будь-які інші предмети. І не залишати її без нагляду. Поки свічка горить, бажано знаходитися в цій кімнаті і контролювати це. Якщо так вже сталося, що згорівся одяг або щось там біля свічки, як діяти? Перш за все, якщо ми розуміємо, що це верхній одяг, і ми можемо його встигнути з себе зняти, він тільки почав розгоратися, необхідно швидко зняти цей одяг, повалити на землю, за можливості залити водою, або хоча б просто затоптати. Якщо одяг загорівся на вас і горить уже досить сильно, краще не стояти, а перейти, лягти на землю, на підлогу, щоб прийняти горизонтальне положення тіла. Оскільки ми всі знаємо, що вогонь піднімається догори, дим піднімається догори, і якщо ми будемо стояти вертикально, вогонь перекинеться на наше волосся, на наше лице, а також ми матимемо більше шансів отруїтися продуктами горіння. Якщо ми повалимось на підлогу або на землю, у нас є більше шансів, що наше лице буде неушкодженим. І необхідно почати качатися по землі. Цим самим ми будемо перекривати кисень до вогню і таким чином ми зможемо його загасити. Якщо так трапилось, що ви своєю свічкою запалили чийсь одяг, ні в якому разі не потрібно боятися про це сказати. Потрібно відразу попередити людину за можливості зняти з неї одяг. Якщо ні, то повалити на землю і загасити дане полум'я на одязі. Так, начебто з пожежною безпекою під час Великодня все зрозуміло. Не можу не запитати вас, користуючись нагодою, про паліїв трави. Зараз, на щастя, в такому разі дощ вже йде в нас так багато днів. І я так розумію, що палії трави наразі не активізуються, бо вона просто не горить.
Якщо от до дощу, чи зменшилася хоч трохи кількість палів, чи все ще палять наші області? На жаль, все ще палили. До початку дощів кількість пожеж в екосистемах не зменшувала, тенденція до її збільшення трималася. Зараз, так як більш дощові дні, на щастя, вже кількість палів зменшилася. Проте, до речі, повертаючись до теми Великодня, вже як ми затронули, екосистеми, ми всі звикли завжди святкувати Великодень на природі, відвідувати водойми, відвідувати ліси, розпалювати багаття, сімейні барбекю. Проте в сьогоденних реаліях війни цього робити заборонено, цього робити категорично заборонено. Ще раз хочу наголосити про те, що відвідування лісів під час війни категорично заборонено. До того ж, зараз в Україні триває розмінування територій, так. Тому це просто може бути небезпечно для вашого життя. Також до того ж, я зараз скажу, ви скажете, чи це правильно, я кажу. Наразі, ну якщо ми не беремо дощ, полії трави все ж досі це роблять. І якщо, наприклад, запалили якусь велику ділянку, екосистему, і вона палає, рятувальники туди виїжджають, цілком можливо, що вона може бути замінована для ворога і фактично наражає рятувальників на небезпеку. Так. Правильно, от давайте ще раз це проговоримо людям, аби я впевнена просто, що через кілька днів потеплішає і дощ припиниться, а посівна і огороди це все ще буде, і палі трави також активізуватимуться. Так, в умовах війни наша земля, на жаль, багата на вибухонебезпечні предмети, на вибухонебезпечні знахідки, які ми можемо зустріти будь-де. В умовах пожежі, в умовах лісах, степів їх важче помітити. Під час пожежі горіння вони можуть вибухати, що наражає на велику небезпеку як рятувальників, так і людей, які проживають поруч, чи просто проїздять, чи проходять через дану місцевість. Тому спалювання сухостоїв, трави категорично заборонено. Окрім такої більш меркантильної сторони, ще є інша сторона, що там живуть живі організми. Комашки, кролики, їжачки, яких також з випалюванням трави ви унеможливлюєте їхнє проживання на цій території і зумовлюєте їхню смерть. Угу. І ще хочу вас запитати, на жаль, все одно будуть йти в ліс або ж в піських парках, в якихось зонах розпалювати багаття. Давайте нагадаємо, як і правильно його загасити, аби не залишити після себе пожежу. Якщо ви все ж наважилися розвести пожежу в лісі, обов'язково необхідно прибрати сухе листя, суху хвою, якщо це хвойні ліси, і добратися до піску, розводити багаття лише на піску. Після того, коли ви будете залишати дану земельну ділянку, після вашого відпочинку необхідно прибрати за собою, загасити багаття водою або засипати його піском. Якщо немає ні одної, ні іншої можливості, хоча б затоптати його ногами, але обов'язково до останньої іскорки. Я вам дуже дякую, що до нас завітали. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ольга Петренко, провідна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління ДСНС. Говорили про пожежну безпеку під час святкування Великодня. Ми почули поради від рятувальників, тож, будь ласка, дбайте про себе, про свою безпеку, дбайте про навколишнє середовище та дбайте про ближнього. Хоча б для початку не додавайте роботи рятувальникам, у яких і так наразі їх дуже багато, адже зараз рятувальники з Дніпропетровщини, зокрема, перебувають в інших областях та допомагають. Тож, будь ласка, не додавайте роботи, бо зараз під час війни ми всі і так багато працюємо задля перемоги. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу.